Чемпіонат області на байдарках та каное традиційно у травні відкриває новий сезон. Проходять змагання вже в 15-те. За перемогу борються юнаки та дівчата віком від 13 до 16 років. Ті, хто вже найближчому майбутньому готуються прийти на зміну досвідченим спортсменам. Цього року змагання вийшли за рамки обласних. Наші соревнования проходят уже, как сказал Александр Анатольевич, 15 раз. Первый раз их открывал Владимир Дмитриевич. Начинались они как динамовские соревнования. И потом переросли в традиционные областные соревнования. В этот году присутствует у нас Херсонская область, Кировоградская, Одесская. Это традиционные наши друзья, соседи, которые часто присутствуют на этих соревнованиях. Доля Миколаєва пов'язана з річками. Тому миколаївці традиційно дуже сильні в водних видах спорту. Навіть сам міський голова Юрій Гранатуров, який теж завітав на відкриття турніру, був байдарочником. В далекому дитинстві, коли був у 5 класі. Як зізнається сам мер, це був найперший його спортивний досвід. Я, ребята, желаю вам, щоб у вас ніколи не пропадала воля к победі. Щоб у вас завжди було бажання продовжити гонку. Щоб ви кожен вірили в свої сили і вірили в те, що ви обов'язково прийдете першими. А якщо ви уступили своим друзьям, коллегам, соперникам, это не значит, что вы проиграли. Это значит, что у вас еще больше воля к победе, чтобы в следующий раз выиграть. И мы будем все делать в Николаеве, чтобы все виды спорта, а тем более гребля, развивались, и будем хранить традиции, которые заложил Владимир Дмитриевич Чайка и наши тренеры. Цього року погода приготувала для байдарочників та каноїстів нелегке завдання. До початку змагань здійнявся шквальний вітер, з яким упоратись юним спортсменам було доволі важко. Відчайдушно боролися з вітром і дві тендітні дівчини – Настя та Дарина. Там вода вбивалася, це взагалі реально було це зробити. Ну, ми зробили. І дівчатам вдалося не тільки дійти до фінішу, але й посісти призове – третє місце. Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.